неспроможні. Чи вони не відповідали методиці? Всім привіт, я експерт Ліза. Сьогодні я подавала теж від адміністрації. На сесію, да? Да. Ну, мені не дуже понравилось. Скучно? Скучно, дуже скучно. А що ти там бачила? Депутатів і все. Чим вони займаються? Сидять за комп'ютерами і приймають рішення. Серйозне рішення, як ти думаєш? Ну, я думаю, що не серйозне. Ти думаєш, не серйозне? Но делом они занимаются или как? Да. Ну просто сидят за компьютером целый день, и глаза могут перевернуться. Все? Пока.